І продовжуємо, до речі, говорити про Путіна і про історію, що немало важливо. Він себе вважає таким собі істориком, знавцем всієї історії України, і Росії, і Радянського Союзу, які території кому належать. Пам'ятаємо ми всі 24 лютого його відеозвернення, там де він нібито заявляв мету так званої цієї спеціальної військової операції. Ну і є продовження цієї історії з картою, навіть вже не ту, яку нібито мав показати Лукашенко, з іншою. Крим належав татарам, а Санкт-Петербург – Швеції. Путін епічно осоромився з картою, на якій не побачив України. Голова Конституційного суду РФ Валерій Зорькін розіграв на камеру чергове псевдоісторичне шоу. Він показав диктатору французьку карту 17 століття. На ній бункерний, що наладен, дихає, не помітив України і зробив висновок, що її ніколи не було. Тим часом будь-яка людина без серйозних проблем із зором чи то з психікою може сама подивитися цю карту і побачити там великий напис «Україна пейс дес козакс». Це, так би мовити, означає «Україна земля козаків». При цьому Крим на тій карті належить аж ніяк не до Московської імперії, а, власне, до кримських татар, а ось сучасний Петербург, він належав на цій карті Швеції. Далі почуємо пряму мову. Нашлась копія карти 17 века, составленная при Людовике 14, то есть это середины, даже начало второй середины 17 века, составленная своими французами, самими французами. Что он должен... Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины. Да, конечно. Да, нет Украины. Где есть в двух местах край. Край Речи Посполитой, юг так, к Франковску, и край Казакии. И большое царство российское. Вот. Ну, конечно. Край Речи Посполитой. Ну, тоже край. Ну, конечно. Да. Почему я все же рискну вам показать? Потому что много было спекуляций насчет того, где истоки, где, как, и что, и как все это образовалось. Ну, мы знаем, что эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все, и оказались в составе Московского царства. А уже потом, после Октябрьской революции, начали образовываться всякие квазигосударственные образования, а советская власть создала Советскую Украину. Цікава цитата Путіна. Спочатку були ці землі, а потім ці землі попросились в состав Російської Федерації. Я взагалі з цього діалога просто шокований від нього, тому що цей приходить його гість. Голова Конституційного суду, да, він чомусь самий, з картою. Приносить цю карту, каже, я рискнув показати. Тобто, може таки царі розстрілять, якщо щось не те. І взагалі, з яким обличчям на початку сидів Путін, коли йому принесли цю карту? І такий, да, ми знаємо, Річ Посполіта, щось він там підніс собі. Те, що там зі школи запам'ятав, з якоїсь історії, якою його вчили, щось там повторив, там, щоб не здатися якимось бовдором. Але, ну, такий урок з історії дуже, дуже якийсь не ок. Можливо, знаєш, цей Зорькін, він був присутнім серед тих людей, котрі тягнули ці сірники, витягнув найкоротший сірник, його відправили сказати диктатору, що ж сталося на Білгородщині. Він вирішив, щоб якось згладити цю ситуацію. Зайти здалеку з Речі Посполитої. Так, зайшов з картою, власне, і вигадав цю історію, заклеїв, можливо, на тій карті назву «Україна – земля козаків» і вирішив, так би мовити, скотчем заклеїв, на якому вся Росія Путін тримається. Да. Так. Дуже, і таку гарну карту. Ну, от Лукашенко зате не показав таки мапу, і чотири позиції. А Зорькін в усі чотири позиції став, щоб цю карту Путіна показати. І Санкт-Петербург, який тоді був, власне, у складі Швеції. Цікаво, чи не хоче Швеція, так би мовити, відновити історичну справедливість. Ну, будемо дійсно стежити за цією ситуацією.